До складу спеціальних закладів входять санаторні школи і навчально-реабілітаційні центри. Наразі стоїть питання і надалі продовжувати виконувати стратегію інституційного догляду, тому разом з вами ми маємо зараз проговорити хід подальшої нашої з вами роботи для того, щоб забезпечити максимально потреби населення у наданні освітніх послуг, причому зберегти відповідно і заклади освіти, і контингент людей, які там працюють, тобто педагогічних працівників.